Розвінчати міфи про Закарпаття та розвивати цей мальовничий та перспективний край – найголовніше завдання організаторів форуму «Re-Open Закарпаття 2021», що відбудеться в області вже вдруге. Як і минулий рік, так і цей рік ми плануємо, окрім дискусій, презентувати велику частину аналітичних і соціологічних даних про Закарпаття і про Україну, або Закарпаття в контексті України і Закарпаття в контексті Центральної Європи. І це нам, наприклад, допоможе там наші партнери, які будуть озвучені далі. Це форум ідей та рішень для розвитку краю. Спікери поговорили про відмінності від минулорічного дійства та розповіли, чим будуть дивувати цьогоріч. Не і суть – відкрити, перевідкрити регіон Закарпаття. Але тут, здається, все просто, так? Ну, приїхати в регіон, почитати про регіон. А ми якраз вважаємо, що це все не просто, і це процес має бути безперервний і має бути глибокий. І тут якраз, якщо в перший рік форуму ми хотіли максимально привернути увагу, максимально сконцентрувати цю увагу максимальної кількості людей, то зараз ми ставимо і цьогорічного форуму більш амбіційну ідею, щоб не тільки розширювати кількість людей, які зацікавлені в Закарпатті. Серед спікерів, що братимуть участь у форумі, відомі українські політики, спеціалісти різних сфер, що допоможуть знайти те, чим ще може здивувати туристів Закарпаття. У нас буде такі люди, як професор Ярослав Грицак, він зараз дописав книжку «Глобальна історія України». Це один з таких найавторитетніших публічних інтелектуалів України, який презентує і пояснює Україну на Заході. Оксана Забужко, так, одна з найпопулярніших, не найпопулярніша українська письменниця, яку також перекладають. Так, це буде, наприклад, євродепутат Віола фон Крамон, яка в Європарламенті працює з Україною, з темою реформ, прогресу. Тобто, це теми, які ми будемо піднімати, люди, які це будуть озвучувати. І це, звичайно, дуже важливо, це залучення якомога більшої аудиторії. Також цьогоріч вражатимуть наповненою та цікавою програмою. Програма в нас дуже насичена, це 10 панельних дискусій, які будуть відбуватися протягом 10 днів, і протягом яких ми хочемо поговорити про Закарпаття як регіон, про Закарпаття в Україні і про Україну в Центральній Європі. Тобто ми маємо три поверхи оцієї тематики, і для цього ми запросили спікерів і з Закарпаття, і з інших регіонів України, і з інших країн. Організатори зазначають, що перший форум вдався на ура. Тому Re-Open Закарпаття 2021 повинен здивувати закарпатців та гостів краю не менше. Готувалися до дійства майже рік, тому програма буде насичена та цікава. Це велика відповідальність наша, щоб з одного боку і вразити, з другого боку наша ціль – це заглибити людей в діалог про Закарпаття, в діалог про згуртованість, про довіру, начебто такі очевидні, банальні речі, з другого боку абстрактні, складні, як їх вибудовувати. Багато цікавих людей доклали зусилля до створення проєкту, аби зробити його максимально цікавим, наповненим та інформативним. Нам дуже приємно, що Закарпаття Development Forum став платформою і лінією, яка поєднує всі ці тематики, яка поєднує партнерів і робить свій надважливий внесок в створення активної, думаючої спільноти в Закарпатті.